Доброго вам здоров'я! В ефірі черговий випуск програми «Лікар радить». Сьогодні ми будемо говорити про новорічні і різдвяні свята та їх вплив на харчування і здоров'я наших пацієнтів. Адже не секрет, що після Пилипівського посту наші деякі краяни занадто зловживають їжею і навіть випивкою. Отже, коментар лікаря. Прошу сказати, як найкраще виходити з Пилипівського посту? Як найкраще вберегтися від переїдання, від якихось проблем, пов'язаних з харчуванням? З посту людина повинна виходити поступово і поетапно. По-перше, що під час застілля святкового не допускати такого переїдання і перенасичення. Людина має їсти до ще легкого відчуття голоду. По-друге, не накидатися зразу на жирну і важку їжу. Починати з риби, з овочів, фруктів. Не переборщити з алкоголем, якщо можна, якщо людина вже виходить з посту, все-таки утриматися від вживання алкоголю. Пити багато рідини, зокрема, дуже добре морси, трав'яні чаї, компоти, відвар шипшини. І, звичайно, з гарним настроєм. Тому що людина має бути так, як вона готувалася до початку посту, так вона повинна і розуміти, що все має, що підготуватись до того, що вона буде з нього виходити. Крім того, хочу сказати, що не навантажувати себе зразу активними такими фізичними навантаженням, тому що організм за цей час отримував менше калорій, їжа була менш калорійна, і така може бути депресія, в'ялість, знесилення. Тому краще такі легкі фізичні вправи і прогулянки на свіжому повітрі. І гарний сон. Мар'яно Омелянівно, деякі наші телеглядачі звикли до того, що кожен рік відзначається під знаком якоїсь тваринки. Рік 2018 проходитиме під знаком собаки. І деякі астрологи пропонують на новорічний стіл, на різдвяний стіл побільше м'ясних страв, адже собака страшенно любить м'ясо. От, власне, деталізуйте, будь ласка, наскільки це важливо і наскільки важливо не переїдатися м'ясними стравами. У нас так в Україні так прийнято, що м'ясні страви ми всі любимо. І вони, як правило, є на нашому новорічному столі. Тому все-таки моя така порада не починати застілля занадто пізно. Тому що м'ясні страви – це є важка для перетравлювання їжа. Старатися все-таки не вживати на Новий рік, тому що їде безліч, м'ясо нежирне, більше курку, наприклад, звернути увагу на це, більше овочів, фруктів, овочевих салатів, які покращують травлення, сприяють виробленню шлункового соку, і м'ясо буде краще перетравлюватися. Ну і алкоголь ми не виключаємо в таких помірних кількостях. Особливо добре сухе вино, тому що воно також стимулює вироблення соків шлунково-кишковим трактом і покращує перетравлення їжі. І бажано не перенавантажуватись солодким, майонезом, от такими продуктами, які створюють додаткове навантаження на шлунково-кишковий тракт. Щороку у нас в області трапляються випадки, коли до лікарні потрапляють, перепрошую, від переїдання якась старенька бабуся або дідусь. Як бути в тому випадку, коли все-таки сталося щось занадто трошки з'їв чи випив? Зараз багато рекламують різноманітних ферментів, різноманітних препаратів, які поліпшують травлення. А що би ви порадили як терапевт? В першу чергу. Люди, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, або хто постився, вони повинні трошечки підготуватися до такого надмірного вживання їжі. І в тому числі мати коло себе ферментні препарати для того, щоб покращити травлення. Якщо людина до того приймала певні ферменти, які прописані були її лікарем, вона може не боятися збільшити дозу.
наприклад, замість одної таблеточки взяти 2-3 для того, щоб полегшити свій стан. Крім того, можна приймати і фіточаї, шлунковий збір, жовчогінний збір за декілька днів до такого застілля, щоб посилити виділення жовчі, посилити виділення і шлункового соку, щоб краще перетравилася їжа. Діти? Батькам треба дивитися за своїми дітьми, в тому числі під час застілля. І для дітей не завжди корисна та їда, яка є для дорослих. Тому це треба не полінуватися, все-таки приготувати, можливо, або додатково страву для дитини, яка буде більш їй корисна, або все-таки не зловживати, дивитися за тою кількістю їжі, яка дитина з'їдає. Ну і, звичайно, ніякого алкоголю для дітей, не так, що там на воно, це Новий рік, та трошки дати, ні, дітям алкоголь протипоказаний. І слідкувати, щоб дитина сама, як то часто буває, лишила десь посуд, чарочка з алкоголем, щоб дитина це не випила. Тому що може бути, в дітей це швидше наступає, отруєння алкоголем. Хочу всім побажати, хто постить, щоб їм це було на користь, щоб вони здоров'я від цього їм тільки покращилося. Тому що є такі слова Василія Великого, що піст приносить користь тому, хто для кого це в радість. А хто не постив, бажаю всім міцного здоров'я. Гарно відсвяткувати свята, і Різдво, і Новий рік, щоб ваші родині всі були здорові, щоб збулися всі мрії, якісь в новому році, хто собі загадав, і щоб люди все-таки мали, може, більше можливості, відкрили якісь нові можливості в новому році, десь подорожували, десь щось зробили для себе то, що вони планували довгі роки.